Королева спорту, художня гімнастика, чемпіонат України, з якої відбувся у Вінниці. 16-річна Вікторія Майоренко вперше спробувала займатися у 7 років. Як кажуть серйозні спортсмени, в такому віці починати трохи запізно. Та дівчина з Дніпра вважає головне бажання – наполегливість та впевненість. Нині Віка тренується 6 разів на тиждень по 5-6 годин. Мріє стати чемпіонкою світу. В дитинстві мені дуже подобалось велике кількість обручей. Тобто я просто обалдела, коли бачила огромні зв'язки обручей. І мені ще подобалось те, що нас награждали, як би, лично. Нам давали медаль і грамоту. Раніше я займалася танцями, нам давали колективу. І мені це не подобалось. Я захотіла, щоб давали тільки мені. До змагань у Вінниці дівчатам доводилось обходити суперниць з міста та області. У Вікторії їх було до 50. Наступний етап – чемпіонат. І тут конкуренток ще більше, кажуть організатори. В цих змаганнях приймає участь близько 100 гімнасток. Це по 5 гімнасток з кожної області, найсильніші склади з кожної. Людмила Станіславенко, голова комісії з питань спорту, зізнається, що художня гімнастика – це її улюблений вид спорту. Жінка мріяла сама ним займатися, ще й дочку заохочувала. Дівчинка ж обрала інше заняття – малювання. Та все ж пані Людмила вважає, підтримувати спортсменів вкрай необхідно. Сьогодні дуже важливо підтримувати спорт будь-який, тому що діти настільки поглинули у світ гаджетів, що спортивні події будь-які у нашому місті, у нашій області, це дуже важливо. Якщо ми будемо таким чином наших діток привчати до спорту, до спортивних ігор в дворах і таким чином підтримувати їх фізичний стан, то, мабуть, вони будуть менше хворіти і більш здоровими, веселими зростати. Спеціальний гість змагань – тренер столичної команди мати Ганни Бессонової, чемпіонка світу з художньої гімнастики Вікторія Бессонова. Стати професіоналом всесвітнього рівня – велика відповідальність і шалена праця, каже жінка. Тому потай мріяла, що дочка не повторюватиме її долю і стане балериною. Та Ганна все одно обрала художню гімнастику. Ну і прийшлось, звісно, взяти тоді, набрати групу, почати її тренувати, а потім вже я передала нашим славним тренерам Альвіні Ніколаївні і Ірині Івановні Дерюгіним. Саме главное в художественной гимнастике – это то, что девочки становятся красивыми, и их видно всегда издалека. Поэтому спорт всегда, конечно, дает, особенно женщине, еще больше силы, ще більше характера. Змагання з художньої гімнастики у Вінниці проходили декілька днів. Переможниці отримали грамоти та цінні призи. Софія Левківська, В'ячеслав Мінкевич. Підсумки тижня. Телеканал «Еверест».